Олександр Найда готується до обласних змагань лісорубів, перевіряє обладнання. Лісорубом працює більше 20 років у Гадяцькому лісгоспі. Говорить, приїхав перемагати. Готуюся, до на ці змагання готувався я місяць. Ну так як і ще, якщо виграю перше місце, то буду готуватися ще місяць, якраз це буде 2 місяці, бо якраз нормально. Це дуже небезпечна робота. І травми можуть бути. На нас захист, ноги, руки, очі, голова. Ну все рівно, і це не все, якщо не дотримуватися. Змагаються 7 лісорубів з 7 лісгоспів. Їх оцінюють судді. За кожне завдання виставляють бали. Всі вони оцінюються на швидкість, всі вони оцінюються на точність виконання і, саме головне, це техніка безпеки. З метою покращення техніки безпеки, щоб люди не страдали під час проведення звалювальних робіт, і проводяться такі змагання. А це Сергій Глушко. 15 років він працює у Лубенському лісгоспі. На обласних змаганнях виступає 8-й рік. Саме головне – участь. Щоб показати, подивитися, як люди виступають, показати, як сам виступаю. Перемагає гадяцький лісоруб Олександр Найда. 2-е та 3-е місця у представників Полтави та Миргорода. Тепер Олександр Найда готуватиметься до всеукраїнських змагань. Вони відбудуться на Київщині 30 серпня. Ігор Ізотов та Микола Єрьоменко. Новини UA Полтава.